Чи про ролі місце Сполучених Штатів Америки? Це є не просто стратегічний партнер, це країна, яка в числі перших виступила жорстко за територіальну цілісність і незалежність української держави. Виступили не тільки на словах. Вони ввели санкції, вони разом з членами Європейського Союзу жорстко стали на захист українського суверенітету, вони прийняли програму фінансування для України, вони разом з європейцями активно працювали з Міжнародним валютним фондом для того, щоб домогтись програми по МВФу. Вони разом з кредиторами також вели дискусію для того, щоб ми провели реструктуризацію мільярдних боргів. Вони в своєму бюджеті на наступний рік передбачили 300 мільйонів американських доларів для фінансування національної безпеки і оборони країни. Вони вже з свого бюджету зараз виділили кошти на нову українську поліцію, якою займається міністр внутрішніх справ разом з урядом. Тобто це не слова. Я можу ще багато що надиктувати з дипломатичних речей, які Сполучені Штати Америки зробили. Це є конкретні дії. Віце-президент США – це є великий друг України. Оце людина, яка, знаєте, відчуває країну. І коли приїжджають друзі, і коли ти з ними спілкуєшся, то вони завжди мають чесну і відверту розмову. Вони це також і публічно заявляли, про те, що необхідна реформа органів прокуратури. Органи прокуратури є повністю незалежними від Кабінету міністрів України. Тобто, ну, не для всіх зрозумілі конституційні конструкції, але кожен займається своєю справою. Тобто прокуратура є незалежною, подається президентом, призначається Верховною Радою України. І ми поважаємо незалежність прокуратури, але я певен, що в прокуратурі необхідно провести серйозну реформу. Не просто особистості поміняти в органах прокуратури, а систему. Бо зміна особистостей, як правило, не призводить до зміни системи. Звичайно, що американська адміністрація була дуже чітка, коли ми були на інвестиційному форумі в Вашингтоні. Там, до речі, віце-президент його відкривав, і там я мав зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки у Вашингтоні. Вони бачать про те, скільки багато зроблено. І вони це реально цінують. І так і само цінують наші європейські партнери. Тому що от в наших відвертих бесідах вони кажуть, слухайте, якщо б у нас десь в Європі, наприклад, було зроблено стільки складних рішень, ну рішення то складні, рішення непопулярні, ну важко зараз знайти когось, хто би став і аплодував уряду, казав, Боже, який в нас хороший уряд, чи яка в нас хороша влада. Але це треба пройти. Так от наші європейські партнери кажуть, ви знаєте, у нас би вже були би доволі складні політичні наслідки. Але ви змогли це зробити за 21 місяць. І сподіваюся, що Джо Байден скаже наступне. Те, що ви зробили, вам зараховано. Але вам треба ще набагато більше зробити. Помагають тільки тим, хто сам собі допомагає, хто демонструє волю. І тоді наші західні партнери мають ще набагато більше переконання і впевненості, що ця країна рухається правильним шляхом, що ми робимо правильні речі, що вона реально змінилась. І що інвестиції наших західних партнерів в Україну є в першу чергу для них інвестиції в них самих також. Тому що успіх України для американської адміністрації, для Європейського Союзу – це є також їхнім успіхом. І це є поразкою Росії.